Напівзруйновані сходи, тріщини на стінах, розбиті світильники – так виглядає під'їзд у більшості багатоквартирних будинків Рівного. Вазони на підвіконні, дерева, гнізда і птахи у гіллі. Ці кадри не з телепередачі про ремонт. Так виглядає під'їзд на Київській, 26. І працювали тут не відомі дизайнери, а самі мешканці. Ініціативу подали власники квартир на 9-му поверсі. На них почали рівнятися сусіди. Купили краски, самі всі вийшли і самі покрасили, привели в порядок. Ну, день потратили, вимивали, тому що білили, двері запачкали, там, що вимивали. Наш поверх коштував нам 150 з квартири, там 4 квартири, по 150 гривень. Але ми брали ту сніжку, брали хорошу краску. Ініціативних рівнян підтримує депутат Рівного Сергій Одарченко і пропонує нагородити таких сотнею тисяч гривень із міського бюджету. Ініціативи рівнян спрямовані на благоустрій найближчого життєвого простору. Це під'їзди, будинки і прибудинкові території. А саму ідею підказали мешканці. Так, як було раніше, нема нічого нового під місяцем, як було раніше, проводились різноманітні конкурси. От на кращий будинок, на кращий під'їзд. Інший депутат пропонує гроші віддати рівнянам, які лише збираються робити ремонт. Основна стаття витрат зараз комунальних господарств, які ремонтують під'їзд, ніби ремонтують під'їзди. Це заробітна платня. Навіть не матеріали, а оплата тих, хто їх використовує. Не завжди якісна і ефективна. Хто, як не люди, які живуть в цьому під'їзді, найбільш ефективно, якісно і класно зробить ремонт для себе? Ніхто. Ну, тому є сенс допомагати їм це робити, а не фінансувати тих, хто це вже зробив. Ідея сподобалася керівнику Рівного. Він обіцяє обдумати пропозиції міських обранців. Я би хотів підтримати саму ідею, провести конкурс. Визначаємо кращий під'їзд, перше, друге, третє місце, кращий будинок, перше, друге, третє і кращий двір. І, будь ласка, якщо ми це покажемо по телебаченню, тим людям дамо кошти, витрачайте, ще щось для себе зробіть цікаве або хороше. Місцеві чиновники сподіваються, що підтримка подібних ініціатив приживеться у Рівному і соняшники у під'їздах розсвітуть в усіх багатоповерхівках. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.